На Закарпатті масові обшуки, літаки, спецпризначення, затримання. Такими заголовками сьогодні рясніли ЗМІ. Що ж насправді сталося, спробували з'ясувати наші кореспонденти. Від самого ранку до Закарпатської області прилетіли кілька сотень спецпризначенців. Очевидці повідомляли про численні обшуки в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Місцеві правоохоронці спецоперацію не коментують. Кажуть, то робота столичних колег. Ближче до вечора прес-служба Нацполіції роз'яснила ситуацію. На Закарпатті провели спецоперацію із затримання очільника злочинного угруповання, причетного до замаху на вбивство правоохоронця. Йдеться про події 11 липня цього року. Тоді в Ужгороді обстріляли машину Андрія Іванківа, начальника управління захисту економіки обласного управління поліції. Сам він не постраждав. Однак поранення отримала жінка, випадковий свідок події. В МВС тоді оприлюднили основну версію замаху. Це була направлена акція попытки остановить ефективно действующее подразделение полиции, которые в Закарпатье борются с контрабандными проявлениями. Это системная атака на всю контрабандную инфраструктуру западного региона. І сьогодні затримали головних фігурантів злочину. Організатором цієї групи виявився 38-річний мешканець Ужгорода, колишній працівник міліції Закарпатської, звільнений у 2014 році з лав ОВС за дружні тісні зв'язки з кримінальним світом регіону. Під його керуванням учасники цієї групи діяли як спортивна організація, яка насправді займалася виконанням замовних брудних справ. Йдеться про так звані сітки, які забезпечували перевагу на виборах деяким кандидатам в народні депутати. Затримали очільника банди та виконавця замаху. На їхній слід допомогли вийти свідки. Були знайдені і речові докази. На дні річки Уж було виявлено знаряддя злочину. Це пістолет-кулемет марки «Скорпіон» калібром 7,65 з маркуванням. На березі річки знайшли предмети одягу, які викинув виконавець злочину під час відходу. Загалом правоохоронці провели 60 обшуків. Знайшли готівку, пістолети, рушницю та запаси, що підтверджують злочинну діяльність. Затриманих доставили до Києва. Їм оголошені підозри. Андрій Кравець, Мар'яна Мартін, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Закарпатська область.